свято вражаю та День Державного Прапора України. У цьому прапорі наша історія і сьогодення. У ньому подвиг наших попередників, синь українських небес і золотаві хвилі на ній. Право підняти державний прапор України надається ровесникам незалежності. Цаплію Олександру, студенту Київського аграрного університету, та Волковій Ользі, студентці Київського інституту музики імені Глієра, учасниці обласного конкурсу «Міс Київщини», ровесниці незалежності. Прапор цвіте, єднає серця й покоління. У ньому колісся полів золоте і роду прадавне коріння. Наш прапор державний – то велич і міць, у душах козацька звитяга. Ніхто не здолає народ силоміць під гордим нескореним стягом. І житиме вічно країна моя під символом щедрої долі. Війде у віки українця ім'я під прапором праці і волі. Просимо сідати. Дорогі земляки, в урочі святкові дні ми в шанобі схиляємо голови перед борцями за незалежність нашої землі. Повоєнні часи відійшли в далеке минуле, а героїзм наших предків став прикладом для наступних поколінь. Зокрема, для тих, хто віддав своє життя заради миру і свободи в роки Великої Вітчизняної війни. Право покласти квіти до меморіалу слави та пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку надається Косогору Миколі Федоровичу, учаснику бойових дій у Великій Вітчизняній війні, Процику Миколі Івановичу, голові районної організації ветеранів Афганістану, голові Яготинської паланки Українського дитячого товариства «Січ» Шевченко Валерію і переможцю міжнародного конкурсу «Всі ми діти твої, Україно» Пенкіній Ірині. Ми запалюємо свічу пам'яті. Право запалити вогонь надається ровесниці незалежності Гвоздіковій Анастасії та її дідусю Герасименку Віктору Іллічу. Thank you.
щастя доні і сині, щоб їхня мати горя сліз не знала. З нагоди 20-річчя незалежності України вас вітає голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк. Дорогі мешканці Київщини, дорогі яготинці, прийміть сердечні вітання з нагоди Всенародного свята Дня Незалежності України. Цей день є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою власну суверенну державу, йти в майбутнє своїм шляхом до національного і духовного збагачення. Успіх України залежить від поєднання зусиль усіх і кожного, хто живе на нашій землі. Лише спільне прагнення миру, спокою та добробуту – запорука розвитку успішної демократичної правової держави. А це вимагає від нас цілеспрямованості, стабільності, взаємоповаги. Щиро дякую усій громаді Київщини за щоденну натхненну працю, яка робить значний внесок у розвиток рідної України. Це величне і горде свято зібрало нас сьогодні разом. Свято віри і надії, свято сподівань і мрій, свято нашої державності. Немає міста чи села на Україні, де б сьогодні не звучали вітання, де б не звучали слова урочистого гімну, слова вдячності нашим батькам, дідам за свободу, за волю, за можливість жити і працювати у великій і незалежній державі. Нашій незалежності сьогодні 20. Вона ровесниця і моєї доньки, доньок всіх наших і синів. У цей час у ній виросло нове покоління молодих людей. Вона ж така юна, і в неї попереду велике майбутнє, яке творимо разом ми всі. Дорогі друзі, нам судилося стати учасниками творення держави. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від кожного із нас залежить, якою бути державі – Яготинщині,
кожному селу і місту. І ми з вами разом не раз доводили це реальними справами. Бюджет району за перше півріччя виконано на 109%. Це плюс 2 мільйони 800 тисяч гривень до відповідного періоду минулого року. Сьогодні ми працюємо над розширенням тваринницької галузі. За перше півріччя населення закуплено понад 300 голів молодняка великої рогатої худоби. Це дало можливість нам стабілізувати поголів'я тваринництва в районі. І його поголів'я виросло за перше півріччя на 500 голів, плюс 80 голів корів. Це говорить про те, що сільське господарство сьогодні на Ятинщині працює. Сьогодні тривають роботи по переобладнанню тваринницьких приміщень Черняхівці і Богданівці по європейським стандартам. Ми сьогодні дбаємо не лише про матеріальне, а й про духовне. Відбудовується церква в Лозовому Ярі. До Дня міста відбудеться перший подячний молебень у церкві Великомучениця Святого Пантелеймона. На сьогоднішній день вкриваємо золотим вранням купол Свято-Троїцького собору. Порядковуються школи. Будуємо котельні для Богданівки і Лозово-Ярівських шкіл. Відкриємо філію будинку ветеранів у Черняхівці. Освітлюємо і будуємо дороги, облаштовуємо ставки. Взагалі намагаємося зробити життя ягатинців кращим і комфортнішим. Ягатинщина – край сільськогосподарський. Напевно, Богом так призначено, щоб державне свято у нас на Україні співпадало із святом врожаю. У тяжких умовах у цьому році працювали аграрії, але праця ця вилилася у 43 тисячах тонн зерна до короваю Київщини. У домовленостях про гарні виплати на паї. Хліборобська доля щедра для працівника села. І ми, влада, і всі будемо робити все, аби наші села красивішали, а місто наше процвітало. І завтрашній день кожного ятинця був щасливим. Шановні товариші, у День Незалежності звертаюся до вас усіх, працівників сільськогосподарського виробництва, робітників і службовців, вчителів і лікарів, до інтелігенції, ветеранів війни і праці, дітей, усіх своїх земляків із закликом. Батьківщина і Ягатинщина у нас одна. Вона вірить у нас і сподівається на нашу одвічну мудрість і працьовитість. Давайте разом щоденно працювати і будемо примножувати її багатства. А вона платитиме нам за це врожаю, щедрим колосом, добробутом і щастям в оселях. З Днем Незалежності вас і святом урожаю, сонця у кожну оселю, щастя у кожну родину, благополуччя кожному із вас. З Днем Незалежності, святом урожаю, будьте здорові, шановні мої земляки!